Тепер у цьому сквері гуляти безпечно. Після втручання народного контролю тут встановили нові ліхтарі. До народного контролю звернулись мешканці вулиці Шевченка, 358. Люди розповідали, ходити біля їхнього будинку страшно та небезпечно. У сквері, що неподалік, не було жодного ліхтаря. Купа бутилок, розбиті пляшки. Коли тут настає ніч, тут в парку дуже багато збирається шумних компаній. Темний парк, просто парк, який у всіх спальних районах міста. 100% потрібне світло, тому що це в першу чергу свідчить про, про хазяїна і про те, що хтось думає про людей. Комунальники ніби не помічали горе-сквер. Та коли у справу втрутився народний контроль, запевнили – гроші на освітлення таки знайдуть. І ось за кілька місяців ліхтарі у парку врешті з'явились. Набагато зручніше вечором, і видно, яка компанія сидить, якби що зразу чогось. І зовсім інакше. Що стало краще? Стало було краще тому і дякуючи вам, дякуючи народному контролю, що люди зараз вже безпечніше їм ходити навіть через парк, щоб не обходити його. І швидше, і зручніше. Зі світлом тут стало набагато безпечніше, в першу чергу. А тут все видно. Це і дуже добре. Не було цих фонарів. Відповідно, тут десь до години третьої були крики, дебощі. Ніхто нікого не бачив. Відповідно, тут збиралися компанії, такі не дуже хороші. Ми звернулися до керівництва Львівсвітла з проханням встановити тут додаткове освітлення. Вони пішли нам на зустріч і зараз ви бачите, спільними нашими зусиллями встановлено додаткові ліхтарі. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.